Всім доброго дня. Сьогодні ми будемо створювати діяльність такої глосарії, і для того, щоб її створити, необхідно дотримуватись такої послідовності. В першу чергу необхідно обрати режим «Редагувати». Він дозволяє створювати сам курс, його впорядковувати і виконувати необхідні функції всередині. Пізніше нам буде надавати діяльність цього ресурсу. Таку позначку можна визначити в кожному з розділів, якщо у нас є готовий курс. Тому неважливо. До прикладу, ми будемо створювати глосарій до основної інформації про курси на платформі Moodle. Ми додаємо таку діяльність глосарій серед обраного переліку, ми її обираємо. Згодом з'являється вся необхідна інформація, яка нам дозволяє прочитати, що виконує, що від допомоги глосарія викладач може зробити або учасники курсу. Додати. Далі нам необхідно створити назву та опис. Назва глосарії є відображенням місця самого словника. Ми можемо створювати різні словники до кожної теми або ж один загальний словник. Тому назва кожного такого може бути різною і мати різні описи. Це каже, все буде назва на терміни. Опис я зараз передавати не буду, але ми можемо його замінювати різноманітними медіафайлами, вказувати порядковість, перелік, змінювати шрифти, стилі, абзаци. Тобто опис може виглядати зовсім по-різному. Так само ми можемо показувати опис на сторінці курсу або його приховувати. Це дозволяє зменшити обсяг переліку інформації на самому курсі, і при переході в сам глосарій ми зможемо знайти опис пам'ятань. Далі у нас є можливість обрати тип глосарія, вторинний або головний. Головний глосарій визначається викладачем курсу, і додавати записи в такий словник може тільки викладач курсу. Курсу може бути лише один головний глосарій, зазвичай він розміщується в нульовому розділі курсу. Вторинний глосарій може додавати туди записи будь-який учасник, кому по замовчуванню на доступ, і їх може бути декілька в самому курсі, і система Moodle дозволяє експортувати записи з вторинного глосарію до головного. Наступним ми можемо обрати тип глосарію за записами. Та записи. Так, записи ми можемо додавати студентам автоматично, або вони можуть перевірятися викладачам курсу. Ми можемо їх редагувати по декілька разів, дублювати записи, дозволяти коментарі до записів. Щодо вигляду, то першим моментом є формат показу. Формат показу – це вибір одного з 7 форматів. Перший є безперервний, без автора. Ці записи відображаються одна після іншої, без будь-якого розділення, але зі значками редагування. Може бути формат енциклопедії, який схожий до формату повний з автором. Про нього ми розкажемо зараз. Це формат подібний до форуму з відображенням автора. Вкладення відображається у вигляді з посиланням. Якщо до повного без вказівки автора, то цей формат схожий до форуму без відображення автора, тоді вкладення відображається теж у вигляді послань. Список записів і чапа – це зручний вид відображення, це frequently asked questions, тобто часті запитання, він автоматично додає слова запитання і відповіді в поняття, і відповідний опис. Список таких частин питань, які доповнюються відповіді. Ми можемо схвалювати формат показу. При схваленні запису глосарію ви можете використовувати інший формат даного тексту або даного глосарію. Записи на сторінку тут кількість варіюється відповідно від потреб власне курсу. Показувати оцінюється теж відповідно. Якщо ми включаємо її, то користувачі можуть переглядати записи глосарію за першими літерами абзацу. Показувати посилання всі. Якщо включено, то учасники можуть переглядати всі записи одразу, показувати посилання спеціальні. Якщо включено, то користувачі можуть переглядати терміни глосарію, які починаються з спеціальних символів, наприклад, собачки або решітки, і дозволити вас їх для друку. Якщо така функція включена, то учасники отримують посилання на сторінку з версією глосарію, готовою для друку. Для викладачів це посилання доступне є завжди. Оцінка глосарію. Критерії оцінки та похідний бал – це параметр може визначати категорію, там, наприклад, в журналі оцінок, в яку буде розміщено оцінку діяльності. Рейтинги
вибір ролей оцінювання, типу оцінювання, шкали, діапазон дати і власне сама оцінювання ми можемо обирати в цьому розділі. Загальні налаштування модулів тут, які відповідно доступні студентам, чи ми її показуємо, чи приховуємо. Ми також можемо створювати різноманітні мітки і розвивати компетентності. Коли ми відредагували глосарій, ми натискаємо зберегти та повернутися, або зберегти і показати. Відмінність полягає в тому, що ви попередньому перегляді як студент, обираючи зберегти і показати, адже обравши зберегти і повернутися до курсу, ви повертаєтесь як викладач з подальшою можливістю редагувати. Ми натискаємо зберегти і повернутися до курсу. Отже, в нас з'явився глосарій з терміном. Ми до нього натискаємо, адже нам потрібно додати записи в сам глосарій. Для того, щоб додати новий запис, ми обрали наш глосарій і ми повинні сказати слово. І тут можна знайти, але нам потрібно додати, ми додаємо новий запис. У нас з'являється власне створення самого запису. Поняття, тут буде назва запису, тобто символ або фразу, яку ми будемо розтлумачувати в описі. Тут знаходиться поле для введення трактування даного слова. Можна використовувати посилання, картинки, аудіо та відеофайли. Ключові слова. Кожен запис в глосарії може мати набір ключових слів, тобто синонімів. Якщо запис має автозв'язування, тоді всі його ключові слова також будуть автоматично зв'язуватися. Вказуючи кожен з ключових слів або виразів у новому рядку, ми не повинні розділяти ці комори. І ще нижче в нас знаходиться вкладені. Тобто ми можемо додати також один або більше файлів до запису глосарію, можливо, від посилання або текстові формати і автозв'язування. Цей запис буде автоматично зв'язуватися, якщо глосарій рівня сайту включено адміністратором на автозв'язування та встановлено цей препарат, запис буде автоматично зв'язуватися зі словами, доказані на всьому курсі. Це слово чутливе до регістру. Що це означає? Це налаштування визначаючи важливості відношення великих формальних літер у записі глосарія при його автозв'язуванні. І останній пункт – це визначати відповідність тільки повними словами. Це налаштування буде визначати, що тільки цілі слова будуть зв'язуватися з посиланнями, термінами. Наприклад, термін глосарія «форма» не створить зв'язок всередині слова «форматування». Після того, як ми додали наше слово, ми написаємо «зберегти зміни». Так як ми нічого не додавали, обов'язково в кінці створення або додавання нам потрібно вийти з режиму редагування.